Тиск на НБУ, управління Національного банку, звинуватило Ігоря Коломойського в організації проплачених мітингів та спробах вторгнення у приміщення НБУ. В офіційній заяві йдеться, що колишній співвласник Приватбанку створює інформаційний хаос і дестабілізує роботу. Так, ми сьогодні випустили спільну заяву управління про те, що протягом останніх декількох тижнів під стінами Національного банку відбуваються проплачені акції з метою дискредитації діяльності правління Національного банку, з метою приниження гідності членів правління. Особливо ми звертаємо увагу, що, як ми розуміємо, цей захід, проплачений Коломойським Ігорем Валерійовичем, колишнім, одним із колишніх власників Приватбанку, з метою дестабілізації Національного банку, роботи, створення шуму навколо незалежної інституції.